там всередині трошки запотівання було. Так, тут царапини. Радіатор. Є трошки пошкоджень. Метрики незначні. Гума Michelin Total Performance Pilot Sport 4 SUV. 24-й рік виробництва, початок. Так, диски гальмівні, виробітка міліметр більше. Так, тут трошки стерлось. Так, задня гума виглядає. Так, файно, 315-35ZR20 позаду. Виробітка теж, диски виробітка є, тут пошкодження. Гума натерта, але такі діла, і от такі діла. Ну, ця особливо є пошкодження. Так. 24-й тиждень 18-го року. А тут перше 24-го. От різні гумки. Так, передня 275/40R20. Так, тут так само файна виробітка, 18-й рік. Так, є трошки царапки. І передні, окей. Перевіряємо. Так, лобове 22-го року. 206, алюміній 162, 164, 212, 175. Тут є трошки пошкоджень, лакофарбового, царапки, 181, 190, 204, так, лобове тоноване, крило пластик, так, 50, 40, 55, 56, 63, 56, 78, 61, 62, 84, 83, 3D-демонтажу. Так, знімалися дверки, видно. Зараз. Так, гума тут тримається. Тут плівка, да? 232, під плівкою 57, 90, 63, 62. Так, 70, 96, 71. 62, 57, 49. 65. Так, тут всередині є сліди демонтажу. Так, чи це бруд?
Ні, отміна. Це бруд. Так, тут пошкоджено щільні очі. Тут не на місці. Трошки відійшла планочка. Так, взагалі стану погано. Сім 234 плівка 247 249 225 80 73. Внутрянка має товщину лакфарбову більше, ніж двері. Так, тут пошкодження. Ну, якщо ми фіксуємо, то тут теж погнуто. Ні, вмятини, пошкодження. Сто, дев'яносто, вісімдесят шість, сто дев'ять, вісімдесят три, дев'яносто, сто два, вісімдесят, вісімдесят два, дев'яносто чотири. 91, 69, 75, 98, 102, 89, пластик. Так, а що це у нас відчина? Дев'яносто чотири, сімдесят один, сімдесят три, 57, 88, 86. Так, тут пошкоджений значок. Так, що тут із значком, щось колупали. 108, 95, 85. Так, тут царапина. Ось такої довжини. Двері 85, кузов 107. 72. Так, тут понизу теж царапина. Метр. Ще одна, декілька царапин. 83, 82, 79, 78, 78, 99, 97, ніби плівка, 319, але це вже не плівка, 209, 400. Так, тут трошки.
помітна шагрінний завод 163 390. Так, 160, 520, 400, 500, 900, 250. Так, тут зрозуміло. Дмитрянка. 75, 77. Плівка 239, 224, 231 – це нормально, 60, 89, 62, стойка 91, 87, 100, криша 97, 104, 95, 85, 60, 75, 88. П'ятдесят один, 80, 64, плівка 233, 240, 236. Так, ну під плівкою нічого кримінального. 231, так само плівка, 228, 78, 67. У вас ключи валяються? Ключи. Так, це ж там пісок. Така Словакія, 17 рік. Виробництво.
Тут Німеччина. 15-й рік виробництва. Тут також пісок. Так, фара паяна, клеєна. А, холодне. Так, тут пісок, бруд. Тут є запотівання. Тут на датчику запотівання. Так, тут турбіна. Компресор. Так, кришка 10-12. Це 10-й рік, 12-го місця. Це звідси з датчика, напевно, на пластик іде. Так, поки все, комп'ютерна діагностика, тест-драйв, далі все надішлю окремо.